наши участники с удовольствием продемонстрируют вам лучшие номера фестиваля. Надеюсь, они вас порадуют своим мастерством. Сейчас они все стоят и волнуются вот за этим замечательным волшебным занавесом. И, конечно же, они ждут вашего радушного приема, ваших аплодисментов, ваших открытых сердец. Давайте их приглашать на выступление. Выступление наших артистов оценивала профессиональная жюри. Итак, приглашаем на нашу арену цирка уважаемая компетентная жюри. Корниенко Владислав Викторович, ректор Киевской академии эстрадного и циркового искусства, заслуженный деятель искусства Украины, кандидат искусствоведения, профессор. Я действительно приветствую вас в этом зале, на этом замечательном мероприятии. Желаю вам, конечно же, приятного отдыха, желаю вам добрых улыбок и, конечно же, ждущих так с нетерпением наших маленьких конкурсантов, что самое главное для них, ваши дружные аплодисменты. Мы надеемся, что они услышат их в этом зале. Прошу вас, Александр Николаевич. Дякую. Хочу сказати, що сьогодні столиця циркового, мистецького руху перенеслася до Запоріжжя. Сьогодні глядач красивий, юний, чекає сьогодні номерів, які ми вчора, ця високоповажна комісія, відбирали, сиділи до 2 години ночі. Але ми відібрали найкращі номери, бо так багато приїхало чудових, талановитих, молодих циркових артистів і колективів, що ми ледь-ледь впоралися з програмою. Бо цієї програми номерів ми могли демонструвати і 2-3, і більше днів. Отже, хай цирк збирає зали, хай дитяче циркове мистецтво демонструє радість і свято в нашій хаті, в нашому домі. Дякуємо Всеукраїнському цирковому фестивалю Запоріжжя. Дякуємо всім, хто зібрався в цій залі. А артистам зараз оплески ми побажаємо хорошого професійного нам спектаклю. Я щиро серце вітаю всіх учасників проведення цього прекрасного фестивалю. Цей фестиваль сьогодні підказує нам, що цирк на Україні є. Цирк є і цирк буде жити, бо цирк – це сила, молодість, красота. Хай Бог допомагає, щоб всі сьогодні відсвяткували це прекрасне свято. Хотілося б, щоб всі вийшли на манеж, відпрацювали, але, на жаль, ми сьогодні вибрали краще. І тому у нас, якщо доживемо до слідуючого року, буде знову фестиваль, наші представники кажуть, і знову будемо проводити цей фестиваль. Хай буде добре, удачі, благополуччя. Всього доброго. Я буду кратко. Діти – це наше будущее. І от там за кулісами просто шикарне будущее стоїть, волнується, переживає. І, звісно, здесь тоже присутствует наше будущее, тоже сколько детей. Это очень здорово, потому что цирк – это всегда радость, это счастье, это улыбки, это хорошее настроение. Вам всем хорошего настроения. А мы бурными аплодисментами встречаем наших участников. Марина